Руслан Андруньків навчається у військовому коледжі в Збаражі. Разом з іншими курсантами він вирішив взяти участь в забігу. Хлопець біг за випускника коледжу Руслана Тимофея, який загинув у квітні 2022 року на Харківщині. Він для мене як наш герой. Він багато що зробив для нас. Особисто його не знав. Я дуже багато про нього слухав, дуже багато розказували. Він настоящий герой. Рішив підтримати наших військових тим самим, ну, чим може, тим поможе. Емоції неймовірні. Дуже задоволений, що прийняв участь. Інна Довгалюк приїхала на акцію із Вишнівецької громади. Жінка розповідає, бігла за загиблого земляка Юрія Воляницького. Це людина з великої букви. Юрій Воляницький, мій далекий родич, але знаю його ще з малесеньких років. Дуже важлива пам'ять про героїв, щоб люди не забували і завжди було на слуху і долучалися. Після завершення забігу учасники зробили фото, потім сформували колону і прийшли до Алеї Героїв, де віддали шану загиблим захисникам. Олександр Михальський запалив лампадку біля портрета Тараса Михальського. Це був мій дядько, я з ним багато часу проводив. Він ще в 2014 році пішов на війну, в вересні, вроді, якщо я не помиляюся. І в жовтні він загинув. Завжди був для мене прикладом, він віддав мене на секцію боротьби в дитинстві. Пишаюсь, що він віддав своє життя за Україну, він був такий патріот, любив історію. У Збаражі акція «Шаную воїнів, біжу за героїв України» відбулася вперше. Її організував Збаразький музей російсько-української війни. Про це розповіла працівниця музею Іванна Козира. Це з 2018 року по всій Україні відбуваються такі забіги. Вперше за свого сина кіборга побіг Олег Дурмасенко, який і зініціював такі патріотичні спортивні забіги в пам'ять про загиблих героїв. Ми запозичили цьогоріч ініціативу, наступного року постараємося не прогавити реєстрацію, щоб долучитися таки нашою кількістю і пробігти разом з усіма учасниками, які біжать по всій Україні. Кожен, хто біжить за когось, він як продовжує шлях цієї людини. І це дуже почесно – бігти за когось. За словами організаторки, на забіг зареєструвалися 239 учасників. Деякі з них пробігли свої дистанції в Америці та Канаді. Наймолодші учасниці забігу – 9 років, найстарші – понад 60. Максим Сказків, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.